Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги, які зачіпають дуже важливу, дуже серйозну, дуже болючу тематику, тому що це книги про війну, воєнна література, в яких говориться про пам'ять, говориться про те, за що, власне, воювали ці люди. Одна з них – це нонфікшн книга, документальна, інша – це художня. Говорять вони також про абсолютно інший воєнний досвід, але кожна з них є актуальною для нас сьогоднішніх, в нашій болючій, неприємній і жахливій ситуації. Розпочну я з книги «Нонфікшн». Це нова книжечка серії «Історична правда», бібліотека історичної правди, за укладання Вахтанга Кіпіані. Я вже вам розказувала про таку книжку про ОУН-УПА, про Волині, і от тепер вийшла про Другу світову війну. Називається «Непридумані історії, не наша, жива інша». Тема Другої світової війни – це така одна, напевно, що з найбільш суперечливих в нашому суспільстві, тому що вона, ставлення до неї, пам'ять про неї, багато в чому десь визначає такий, знаєте, межу переділу між певними суспільними верствами. Власне, однією з причин таких конфліктів, які є у нас між Сходом та Заходом, між людьми, які ще жаліють за Радянським Союзом і тим, наприклад, хто більш орієнтується там на Європу чи загалом на самого себе. І я довгий час, насправді, в мене був якийсь такий період, що я просто уникала цієї тематики в літературі, в документалістиці, тому що були такі дві крайності, так? Або пафосна розповідь про участь дідів, які воювали, про захист незрозуміло якої вітчизни, і такий оцей весь радянський дискурс, або навпаки, така дуже патріотично налаштована оповідь про повстанців, про УПА, і тільки про таку війну, але зрозуміло, що ситуація була набагато складніша, пам'ять була набагато складніша, людей було дуже багато в цьому всьому задіяно, і ми не можемо викреслити тих, хто брав участь в боях в складі радянської армії, не можемо заперечити їхнього подвигу, їхнього героїзму. Так само є багато питань до того, яке значення мала українська повстанська армія, що вони зробили для цієї перемоги, для української незалежності. Тобто, і кожна з цих тем зачіпає болючі струни, тому що вона говорить про нас, про наших предків, вона говорить про наші особисті історії, і там, де вже входить в хід розмови оці от особисті почуття, особисті емоції, дуже важко бути об'єктивним, дуже важко стриматись, дуже важко докопатися до якоїсь правди. І от, власне, ця книга – це збірка таких от маленьких особистих правд. Це книга спогадів людей, які брали участь в воєнних діях, людей, батьки чи діди, яких брали участь в цих подіях. Вона заснована на їхніх розповідях, на їхніх якихось документальних свідченнях, на їхніх фотографіях. Розповідає про дуже різні досвіди. Тут і повстанці, тут і партизани, тут і учасники бойових дій в складі радянської армії. Тут і про полон, і про якісь страшні речі, які відбувалися. Тут також про дуже приватні історії, про те, як переживалася ця війна в тилу, з точки зору дітей, з точки зору жінок. Як взагалі люди жили в той час? Кожна з цих історій – це така, знаєте, маленьке життя, де або ті ж люди, або їхні вже внуки і діти – намагаються передати той досвід, намагаються розповісти, як в їхній сім'ї бачили цей час. Тут якраз немає цих крайнощів, тут немає якогось, знаєте, такого цього радянського пафосу, немає з того, з іншого боку, і націоналістичного пафосу, немає возвеличування взагалі ідеї війни і того божевілля, яке в той час творилося. Доволі стримана така книжка, але, знову ж таки, вона дуже приватна. Є історії, які десь навіть розчулюють, навіть смішать, тому що вони розказують про кохання, яке тривало під час Другої світової, про те, як люди переписувались, про те, як люди знаходили один одного. Вони розказують про якісь сімейні стосунки, про якусь підтримку. З іншого боку, тут дуже багато трагічного, коли люди не поверталися, коли життя і ця війна роз'єднувала людей на багато років, про те, як вона ділила сім'ї на різні табори. З одного боку було боляче, з другого боку було багато нових відкриттів, і також було якесь таке, знаєте, тепле зворушення від цих всіх історій. Не всі мені однаково сподобалися, були якісь такі, які, ну так от, проходили повз, бо були написані дуже сухо, тому що це писали не професійні в основному люди, це люди, які переказували історії своїх предків, але в книзі дуже багато документів, фотографій, читається дуже легко, читається дуже швидко, і вона, власне, показує, якою багатогранною була ситуація в той час, яким багатогранним був досвід тих людей, і
ну, вчить хоча б трішки зрозуміти іншого, знову ж таки, не пропагуючи тільки якусь одну сторону, не засуджуючи, як я вже говорила, справді героїзм тих людей, які перемогли нацизм, але з іншого боку, говорячи про другу сторону цієї медалі, про те, що залишилося за тим, про комунізм, про соціалізм, про Радянський Союз. Тобто, все-таки були люди, які вже бачили, що є такі от нюанси, так, але... Звісно, на той час не дуже що можливо було і зробити. Ці історії дуже суб'єктивні, і це не може бути інакше з такими спогадами, тому що, по-перше, пройшло вже багато років, і ми знаємо, що наша пам'ять здатна підмінювати певні спогади, прикрашати їх, трішки змінювати. Через якийсь час ми під впливом, можливо, історії почутих десь з інших уст, або просто під впливом вже якихось своїх поглядів, десь трішечки модифікуємо цю історію не спеціально, просто через те, що така є властивість нашої пам'яті, але для цих людей і для тих рідних, які їх слухають, ця правда є найважливішою, ця правда є найправдивішою, тому що коли твоя бабуся чи дідусь розказують про ті події з сльозами на очах, коли в них трясуться руки, коли вони не можуть спокійно згадувати те все, що з ними сталося, ти швидше повіриш їм, ніж комусь іншому. Ти швидше повіриш їм, ніж науковим книгам, ніж телепередачам, ніж будь-яким розповідям історикам, тому що ти бачиш свою бабусю. Вона розказує, що вона це пережила, що вона це бачила. Звісно, для тебе ця правда є найважливішою, найбільш твоєю. І от наше суспільство, воно складається з таких от малесеньких правд. З цього всього ми можемо виснувати, зробити якоюсь більш такою явною одну істину, зрозуміти, що тоді відбувалося, зрозуміти ту всю суперечливість. Тому раджу з тим ознайомитися, зробити свої висновки, можливо, знати те, що ваші діди пережили під час цього часу, і таки дізнаватися правду про цю Другу світову війну, яка з одного боку нібито не наша, але в якій ми брали дуже безпосередню участь. Багато українців загинуло під час цієї війни, і це теж та історія, яку ми маємо знати. Друга книга, про яку сьогодні хочу розповісти, є художньою, і вона вже розказує про Югославську війну. Це книга, яка справила на мене дуже сильне враження, яку я хочу, щоб прочитала якнайбільша кількість людей, тому що вона важлива саме для нас і саме зараз, і про яку через те мені дуже важко говорити, важко сформувати свої думки, і це вже я просто не знаю, який дубль, але... Я буду намагатися. Це Зоран Жмирич, його роман «Блокбастер», книга хорватського письменника, музиканта, журналіста, геймера, який є автором декількох романів і також поезій. Це книга, яка розказує про конфлікт між хорватами та сербами, про боротьбу Хорватії за незалежність і про ті воєнні дії, які там відбувалися, про те, як ще недавні друзі, ще недавні, в принципі, співгромадяни воювали один з одним, і про те, які наслідки є цієї війни. Так, це книга антивоєнна, але антивоєнна не в тому сенсі, що вона говорить, що обороняти свої цінності, свої ідеали, свою землю є неправильним. Ні, вона якраз навпаки говорить про те, що це варто робити. Але це книга про те, що ніяка ідея, ніяка держава, ніяка якась благородна вища мета якогось кращого майбутнього не варта ні одного людського життя. Не варта того, щоб починати ці воєнні дії. Не варта того, щоб вбивати людей. Насправді, нібито здавалося з такого людського боку, з морального боку, все досить просто. Є народності, так? Хтось з них хоче керувати сам своїм господарством, чому б не дати йому цього зробити? Вступає в хід дуже багато речей, так, і політичних, і різних-різних. Знаємо, що та ситуація в Югославії в той час була дуже складною, і там було багато інтересів, але Зоран розказує про цю війну з точки зору звичайного співгромадянина, звичайного бійця, і він має право висловлюватися проти цього, говорити про жорстокість і про дуже таку, знаєте, некрасивість війни, тому що він сам брав участь в воєнних діях, він сам воював в цій війні, а він був поранений і багато років боровся з травмами, які він там отримав, не міг спати. І ця книга – це такий вже результат його пережитого досвіду через багато років. Справді, дуже болючого і дуже десь навіть жорстокого. Я довго шукала слово, яке б описало мої відчуття від читання цієї книги, і зрозуміла, що вона дуже некомфортна. Тобто, ну, бо були якісь такі, ну, неприємні речі. Але неприємні – це, знаєте, щось таке, ніби, ну, от ти такий ніжненький, тут тобі там розказали про щось таке страшненьке, і ти так от злякався, тобі це неприємно. А ця книга, вона викликає, власне, дискомфорт. Коли тобі якось так не те, що чи соромно це все бачити, чи боляче, чи якась така, знаєте,
певна вина, що ти цього чи не переживав, чи не міг зупинити. Я не можу цього навіть пояснити. І книга настільки перекликається з тим, що є у нас зараз, розумієш, що ситуації трошки інші, тому що там Хорватія боролася за незалежність, їй цього не давали зробити. Тут зовсім інші у нас інтереси, та, і сепаратизм і так далі. Але з такої точки зору нашої, хорвати боронили свою країну. Хорвати не починали війну. Ми не починали цієї війни. І в кінці один з героїв говорить фразу, яка є на мене такою квінтесенцією цієї книжки, про те, що правда полягає в тому, що ми тут, тому що стріляють по наших будинках. Ми тут, тому що на наші доми кидають бомби. Ми тут, тому що вбивають наших однолітків. Ми не воюємо за те, що нам хочеться там щось здобути. Ми обороняємося. І не можна сказати, що ця війна, знаєте, має якийсь пафос. Не можна робити потім з неї якусь таку просто героїчну сторінку історії. Та люди ці герої, та люди віддавали це життя, і це просто неоціненно. Але насправді війна зовсім не пафосна, зовсім не красива, зовсім не романтична. Власне, війна в Жмирича дуже страшна, дуже дискомфортна, власне. Така, від якої просто хочеться, знаєте, так закритися і просто не знати про це все, але автор про це все говорить. Вона дуже натуралістична навіть в якійсь мірі, і нам тут розказано про один батальйон, про ситуацію в цьому батальйоні, про людину, яка втратила пам'ять, і настільки автор розставив чітко акценти, настільки кожен герой, кожна фраза, кожен символ цієї книги на своєму місці, настільки в кінці, з одного боку, ти відчуваєш неоднозначність, тому що там героям треба зробити дуже складний вибір, і я до кінця не могла зрозуміти, чи я згодна, чи я не згодна, і взагалі, що відбулося. З іншого боку, залишаються дуже такі чіткі думки. Це книга дуже гуманістична. Це книга, яка показує отой, знаєте, людський вимір війни. Того, що навіть, можливо, не сама смерть фізично страшна, а того, який наслідок війна залишає після себе. Тих людей, які повертаються звідти, які таке пережили, які таке бачили. Як їм можна легко повернутися до звичайного мирного життя? Ми це знаємо зі своїх родичів, друзів, знайомих, які приїжджають, наприклад, до нас з сходу України, як їм важко зрозуміти, чому ми тут нормально живемо, чому ми тут ходимо на роботу, сміємося, відпочиваємо, справляємо якісь свята, коли там вони бачили такий жах. І от як з цим всім справлятися? І взагалі, чи варто це все того, щоб мати такі наслідки, мати такі болючі просто наслідки, але знову ж таки автор не заперечує того, що коли вже війна прийшла в твій дім, що ти маєш якось там здатися чи втекти від неї, там, щоб тільки врятувати своє фізичне життя, ти маєш боротися. Справді, прекрасна книжка, тут я ж кажу, все символічно, і назва, і згадки, які є в самій книзі, і навіть там ця обкладинка, і певні якісь детальки, які тут є, все на своєму місці. І також, до речі, ви з неї запозичите просто дуже такий великий список фільмів до перегляду. Написано майстерно, написано прекрасно, тому я вам дуже-дуже-дуже рекомендую цю книгу. Насправді, вона прекрасна. І, до речі, ще одна книга на цю тематику, про яку я вам вже розказувала, це «Сараєво для початківців» Озарена Кебо. Теж дуже важлива для нас, я вже вам колись розказувала, що вона теж справила на мене дуже сильний вплив. Ось такі дві книги я сьогодні вам показала, розповіла про них. Книги важливі, книги потрібні, книги, які говорять про складні теми, говорять про війну, яка раніше була тільки, знаєте, якоюсь такою подією з підручника історії, а зараз стала дуже болючою, дуже, на жаль, близькою і набагато складнішою, ніж здавалося раніше, тому варто розбиратися, варто читати, варто знати. Ці книги нам можуть в цьому плані допомогти. На цьому у мене все. Я вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!